під час виконання бойового завдання внаслідок ракет. Тримаємося. Ми разом з вами. І вічна слава загиблим героям. Слава Україні. Я вас всіх запевняю, особовий склад бригади. За командира, за офіцерів. Будемо бити до останнього. Повірте, ми доведемо справу, і все буде Україна. Наші воїни, наш український народ дає гідну вічість проклятій Московії. Їм ніколи не поставити нас на коліна. Ми сумуємо разом з вами. Ніколи не забудемо. Тримаємося. Ми разом з вами. Україна переможе. Слава героям! Герої не вмирають. Слава Україні!